Приватна підприємиця центрального ринку Ірина продає помідори та огірки. Жінка розповідає, її продукти перевіряє лабораторний контроль Держпродспоживслужби, перш ніж потрапити на прилавок. А продукти, якими торгують на вулиці Жуковського, за її словами, ні. Тому жінка проти того, щоб там торгували. Там ні, не офіційно. Там ні, неофіційно торгують, я так думаю. Також до транспорту не підійдеш. Ніякого захисту від коронавірусу. Нас не влаштовує, що там торгують. Люди до нас не доходять. Хочемо, щоб до нас повернулися наші покупці. Проти торгівлі на вулиці Жуковського і приватна підприємиця Тамара Глущенко. Ми от строїли. Ми тут будували. Ми хотіли, щоб ринок був один. А там ми проти, щоб була торгівля. Ми не можемо працювати, всі люди йдуть туди. Там як стихійний ринок. Там проїжджа частина на зупинці, коли після роботи я йду додому. Там всі сидять і торгують. Там сидіти ніде, розумієте? Навіть водії скаржаться, це некрасиво. На вулиці Жуковського, 36, поруч із трамвайною лінією розташовані 20 ятоків. Торгують з них фруктами та овочами. Приватна підприємиця Ірина каже, продає понад року і на це в неї є дозволи. Розрішення на торгівлю, ну і так помимо. У мене є дозвіл на торгівлю. І так, у мене є санітарна книжка. Все є. У нас дешевше продукти. Ось помідори гривень на 5 там дорожче. Справа у тому, що у них політика така, у них ціни вищі, і вони кажуть, що у них спад продажу. Кажуть, ми типу в лабораторію, санстанцію. Так, тут кожний стоїть з документами і з дозволами на торгівлю, з усім. Неподалік від трамвайної лінії торгує черешнею, помідорами та кукурудзою жителька Запорізької області Алла. Каже, всі товари з власного городу. Присадибний участок у нас, там дача є. Присадибна ділянка, дача є у нас. На центральному ринку я не торгую, там за місце дорого. І там постійні торгують, круглий рік, а ми сезонно. Ми поторгували своє і все. Тут рахують оплату за місце. Скільки треба заплатити, мені каже спеціальна людина. Зараз я заплатила 30 гривень. Пенсіонерка Ніна Радченко розповідає, зазвичай купує продукти тут, бо для неї це дешевше. Скільки тут, наприклад, помідори коштують, а там скільки коштують? Тут 15, а там 18, і 20, і 25. То це така ціна. А чи не боїтеся ви за безпечність цих продуктів? Я навіть консервую звідти. Мені тут дуже подобається. Я живу на правому березі, а їду сюди 45 хвилин. Запоріжанка Світлана Іванічкіна каже, що продажу продуктів на вулиці Жуковського не повинно бути. Рядом трамвай, це раз. Неудобно, неудобно. Поруч трамвай, це раз. Незручно. Люди з сумками йдуть на трамвай. Я проїжджаю там, коли зачинено, понеділок. Там такі купи сміття, їх ніхто не прибирає. Максимум у коробки складають. Біля споруди європейського ринку м'ясом торгували восени, осінню, десь так. Я одного разу молоко купила там, воно було з кригою. Я сказала, що це останній мій закуп там. На вулиці Жуковська, 36, розташована споруда товариства з обмеженою відповідальністю «Агропродовольчий ринок європейський». Його директор Віталій Колобердян розповідає, до бордюру територія належить його товариству. Розмістили торгівельні міста, на яких торгують овочами та фруктами люди. Ми надали договори цим людям, а також ці люди отримали дозвіли Держпродстандартслужбі, які ми надали вже і поліції всім, ці дозвіли їм дають право на здійснення торгівлі в цьому місті. Тільки овочі і фрукти дозволено реалізовувати на цьому ринку. Овочі і фрукти не перевіряються, тому що вони не потрібно їх перевіряти, тому що вони вирощені на городах, які надають ці люди. А остальні продукти харчування, молоко та м'ясо, вони не дозволені. Нагадаємо, вчора проти торгівлі на вулиці Жуковського, 36, протестувала група підприємців центрального ринку Запоріжжя. Вони стверджували, що торгівля там здійснюється незаконно, стихійно, та просили продавців перейти працювати на центральний ринок, але ті відмовилися. За фактом стихійної незаконної торгівлі в Олександрівському районі міста Запоріжжя наразі проводиться перевірка. Правоохоронці встановлюють наявність або ж відсутність дозвільних документів. Наразі витребовані документи і вони їх перевіряють. Лише після того, як перевірять документи, можна буде говорити про те, що є дозвіл, немає дозволу. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.